Prossima stazione, Isola. Next stop, Isola. Дикі люди трошки, я вам скажу, ці італійці. Вийшов зі станції метро. Хіба це станція метро? Бруду немає, щурини бігають. 100 тисяч мільйонів кіосків та інших забігаловок наливайок немає. Навіть, уявіть собі, нема жодної кури-гриль чи кури-гніль і шаурмяшечний. В общем, далеко їм ще до цивілізації. Вчитись і вчитись. Все не як у людей.